23-річну закарпатку Нелю Гелован, яка 20 листопада перестала виходити на зв'язок, знайшли мертвою поблизу Києва. Її рідні, коли дівчина зникла, забили на сполох та звернулися до поліції. Заяву мама написала до поліції 30 листопада, повідомила про те, що дочка тривалий час не виходить на зв'язок, а також залишила без нагляду свою малолітню дитину. Тоді слідчі одразу відкрили кримінальне провадження, оперативники розпочали пошуки дівчини. Заяву до поліції мама написала 30 листопада, тобто на момент написання звернення до поліції її дочки вже не було кілька днів в живих. Як з'ясувалося, молода дівчина разом зі своїм 2-річним сином сіла на потяг та поїхала до столиці, де гостювала у своїх знайомих. Там на неї і чекала страшна смерть. Приїхали туди наші закарпатські правоохоронці для того, щоб провести обшук помешкання. Їх там зустрів молодий чоловік. Він помітно нервував при спілкуванні з правоохоронцями, представився взагалі чужим іменем і навіть пред'явив поліцейським підроблений документ. Вже в ході слідчої дії, тобто в ході обшуку, стало зрозуміло причини такої його поведінки знервованої, адже в будинку виявили документи, що належать 23-річній закарпатці, а також виявили частки тіла, залишки тіла, які, ймовірно, також належать дівчині. Як настала сама смерть дівчини, поки що невідомо. Вже під час допиту фігурант розповів, що дійсно дівчина разом зі своїм малолітнім сином гостювала в нього. З ними разом була ще одна спільна їхня знайома. В ніч з 21 на 22 листопада вони разом вживали наркотичні засоби. Після цього така загадкова смерть закарпатки. Сам фігурант зізнався, що разом зі спільницею вирішили позбутися тіла померлої Нелі. Використовуючи перуки та інші засоби маскування, вони придбали в одному з магазинів вугілля та хімічну речовину. Ми місті з нею завернули цю дівчинку в ковер і вивезли в ліс. Позбувшись тіла, щоб максимально приховати сліди, фігурантка відвезла дитину померлої в Ужгород та залишила хлопчика в квартирі, де він і проживав разом із мамою. З мобільного телефона померлої вона написала повідомлення батькові дитини, щоб той забрав сина до себе. Після цього жінка відразу ж покинула межі країни. Воно все прогоріло. Я забрав ті частини, які не згоріли, привез їх сюди і кинув в відро і розбавив водою і залив гідроксидом щелочі, щоб воно розтворилося. Наразі чоловіка затримали, його спільницю, яка втекла за кордон, розшукують. Чоловіка зараз затримано, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. В його помешканні вилучили велику партію наркотиків, там був метамфетамін та марихуана. Йому зараз інкримінують статтю 307 Кримінального кодексу України, тобто незаконне зберігання наркотиків з метою збуту. Суд обрав йому запобіжний захід наразі – це тримання під вартою з можливістю внесення грошової застави в розмірі понад 1 мільйон гривень. Щодо кримінального провадження, відкритого за фактом умисного вбивства, наразі ми очікуємо на висновки експертів, тобто на висновки саме конкретно причини смерті дівчини, і тоді вже може йти мова про підозру за цим фактом. Слідство у цій гучній справі наразі триває.